Вітати вас. Час погоди на телеканалі «Центральний». В Україні, за прогнозами метеорологів, погода буде сонячною, можлива невелика хмарність. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 28 до 31 градуса тепла. Переважатиме північно-східний вітер. Детальніше про синоптичну ситуацію у кожному регіоні України пропоную дізнатися за мить. У центральних областях України очікується сонячна малохмарна погода. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 29 до 31 градуса. Термометри у Вінниці, Кропивницькому та Черкасах покажуть 29-31 тепла. На півдні країни сяятиме сонце, можлива невелика хмарність. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 29 до 31 градуса. Термометри у Запоріжжі, Миколаєві, Одесі та Херсоні зафіксують 29-31 тепла. У Сімферополі повітря прогріється до 29-31 градуса. На сході України синоптики прогнозують малохмарний погожий день. Температура повітря загалом коливатиметься у межах від 29 до 31 градуса. Отже, ртутні стовпчики термометрів у Дніпрі, Донецьку, Луганську та Харкові покажуть 29-31 тепла. На заході України метеорологи прогнозують малохмарну погоду без опадів. Температура повітря загалом коливатиметься від 28 до 31 градуса. Термометри у Львові, Івано-Франківську та Луцьку зафіксують 28-30 градусів. 29-31 тепла очікується в Ужгороді. Вдень у Чернівцях, Рівному, Тернополі та Хмельницькому має бути 28-30 градусів. На півночі України очікується сонячна малохмарна погода. Температура повітря загалом коливатиметься від 29 до 31 градуса. Отже, термометри у Києві, Житомирі, Сумах та Чернігові покажуть 29-31 тепла. За прогнозами синоптиків, на Полтавщині переважатиме безхмарна сонячна погода. Термометри загалом зафіксують коливання температури повітря у межах від 25 до 29 градусів тепла. Про погоду у Полтавській області детальніше. Термометри у Великій Багачці, Хоролі та Миргороді покажуть 26-28 градусів. 25-27 тепла очікується у Шишаках та Диканці. 27-29 буде у Решетилівці. Метеорологи прогнозують ясну сонячну погоду. Температура повітря у Машівці, Нових Санжарах, Кобиляках та Козельщині становитиме 27-29 градусів. Новий день буде погожим, сонячним. Термометри у Карлівці, Чутовому та Котельві покажуть 26-28 градусів, 25-27 тепла очікується в день у Зінькові. Погода буде безхмарною, сонячною. Температура повітря у Семенівці становитиме 25-27 градусів, 27-29 тепла очікується протягом дня в Оржиці, Глобиному, Кременчуці та Горішніх Плавнях. День буде погожим, ясним. Термометри у Гадячі покажуть 25-27 градусів, 26-28 буде у Лохвиці, Лубнах та Чорнухах. У Пирятині та Гребінці 27-29 градусів. Очікується ясна сонячна погода. У Полтаві у вівторок, 20 серпня, за синоптичними прогнозами, новий день буде сонячним, можлива слабка хмарність. Температура повітря по місту вночі становитиме 14-16 градусів. В день 29-31 тепла. Переважатиме північно-східний вітер 3-8 метрів за секунду. Інформація надана Українським гідрометцентром. 19 серпня своє професійне свято відзначають українські бджолярі. На Преображення Господнє, так званий яблучний спас, у церквах освячують яблука та мед. Народні ж прикмети вказують осінню погоду. Сухий день обіцяє суху осінь, вологий – дощову, а сонячний – сувору зиму. Комфортної вам погоди та святкового настрою. В студії була Сміра Інзик. Побачимось неодмінно на телеканалі «Центральний».